після перемоги я обов'язково зроблю. Кожен українець має список заповітних мрій, і з кожною хвилиною він поповнюється. Головне – залишитись живим. А уявляти, яким прекрасним буде наше майбутнє після звільнення неньки від руского освободителя – це ще та мотивація. Тож, які перші справи після перемоги? Ходімо збирати мрії українців разом. Ну, ви знаєте, мені кажеться, що треба розсилувати своїх близьких, значит, что они остались живы, кто живой. И главное пожелать всем, значит, здоровья, ну а там уже, значит, нормальной жизни. Хочу обнять своих родных, которые сейчас находятся по всех куточках Украины, дуже много на сходе. Я переселенка уже двічі, да, то я сподіваюся, що війна закінчиться нашою перемогою, і тоді в мене дуже буде багато роботи з відновлення моїх територій, сходу України, повернення людей в свої домівки, тож, мабуть, цим я буду займатися. Дуже хотілося б доїхати додому, щоб над Луганськом жовто-блакитний прапор. Вибачте, це дуже болюче. Та й за роботу. Мечта вернутися домой. Мені завжди була мечта почати, мабуть, своє діло. Как-то вот дети не доходило до этого. Ну, я думаю, что если война закончится, то это все будет возможно. Потому что такое пережить, ну, очень сильным становишься. Главное, чтобы это закончилось. Мрію вернуться. Это родинка. Это баба. Это дом. Это Украина. Там лишилось. Родные, да. Мне с детства не сказали уезжать. Во-первых, честно, напьюсь. Вот. А во-вторых, есть много разных планов. У меня список есть, поэтому будем делать их постепенно. А что в списку там? Поехать на отдых, организовать ребенка, вот, сделать еще одну татуху, записать еще песен, выпустить две книги и, собственно, дальше продолжать жить, работать. Организую святковый похід. Я думаю, що в Крим. Будемо багато будувати. Я хочу будувати, я хочу відбудовувати, створювати, і щоб були ті умови для наших дітей, щоб повернути дитинство багатьом нашим дітям, де вкрадене дитинство, яке зараз Росія нахарно так краде. Нам треба буде дуже багато дитячих садочків, дитячих центрів, культурних центрів, в яких ми будемо зрощувати нашу українську культуру і примножувати.